Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це відпрацювання методів виявлення характерних особливостей працівників, підбору і розстановки кадрів, ділова бесід з персоналом. Наш урок буде складатися з двох частин. Перша частина – це підготовка шукача роботи до співбесіди, та другої частини – підготовка до співбесіди працедавця. Процедура відбору персоналу передбачає декілька етапів. Отож, розглянемо з вами попередній відбір. Попередній відбір здійснюється на основі аналізу резюме представленого претендентом. Згадаємо з вами, що ж таке резюме та як його скласти. Резюме являє собою спосіб інформування роботодавця про найбільш важливі характеристики претендента на одержання робочого місця. На слайді показані види резюме. Але на практиці найчастіше використовується комбінація перерахованих типів резюме. Пропоную вам разом зі мною скласти резюме. Для початку нам потрібно відкрити з вами програму, в якій ми будемо набирати наше резюме. Отож, входимо в пуск, обираємо в меню програму Microsoft Word та відкриваємо її. Встановлюємо необхідні нам параметри. Та починаємо створювати наше резюме. Першим пунктом нашого резюме будуть особисті відомості. Вони будуть складатися з повного прізвища, ім'я по батькові, вашої фотографії, яка буде розміщена в лівому верхньому кутку, за допомогою клавіші Tab. Ми ставимо наш курсор в потрібне місце та починаємо вводити інформацію, яка буде складатися з дати народження, місця проживання, мобільного телефону та емейл. Наступним пунктом нашого резюме є ціль або мета написання даного резюме. В ній слід конкретно вказувати, яку мету ви переслідуєте. Давайте ми з вами напишемо, що наша ціль написання резюме – це заміщення вакантної посади адміністратора з підбору персоналу. Третім пунктом нашого резюме є дані про освіту. Дані про професійну діяльність. В цьому розділі ми вказуємо досвід роботи, який наводимо у зворотньому хронологічному порядку.
увагу слід зосередити на набутих досвіді, уміннях і навичках. П'ятим пунктом резюме є сфера професійних інтересів. В даному пункті доцільно вказувати лише ті з них, що сприяють зростанню кваліфікації в напрямку діяльності даної вакансії. Останнім пунктом резюме є додаткова інформація. Наше резюме готове. Тепер його потрібно зберегти. Вибирай меню «Файл», «Сохраніть как». Вибираємо папку, в якій ми будемо зберігати, надаємо ім'я нашому файлу та натискаємо кнопку «Сохранити». Після того, як ви відправили резюме та вас запросили на співбесіду, ви повинні підготуватися до вашого інтерв'ю. Вам необхідно зібрати інформацію про підприємство, організацію чи установу, на якій є вільне вакантне місце. Привести свій зовнішній вигляд у відповідність, підготувати всі необхідні документи та варіанти відповіді на можливі запитання роботодавця стосовно освіти та досвіду роботи на етапі підготовки до зустрічі. Інформація про підприємство включає в себе найменування фірми та її адрес, форма власності підприємства та яку продукцію випускає або яку діяльність веде. Як довго займається цим видом діяльності? Де знаходиться управління фірми? В межах країни, на території області або району, за межами країни? Чи дотримується підприємство соціальних стандартів? Вчасно виплачує заробітну плату та соціальні пакети? Які перспективи розвитку фірми? Як одягнутися? Наведу вам загальні рекомендації для жінок та для жінок костюм – найкращий варіант, стиль одягу – діловий, акуратна зачіпка, мінімум біжутерії та аксесуарів, мінімум косметики і парфумів. Загальні рекомендації для чоловіків – костюм однотонний або в смужку, сорочка однотонна, але не чорна, однотонна краватка. Бажано при собі мати папку для ділових паперів або кейс. Обов'язково мати годинник.
необхідні документи. Це паспорт, трудова книжка, документи про освіту, резюме, рекомендаційні листи за наявності, при потребі, медична довідка, військовий квиток. Під час проведення інтерв'ю роботодавець може задавати вам, що ви робили на попередній роботі, чому ви залишили останнє місце роботи, чому ви хочете працювати саме у нас, на яку заробітну плату ви розраховуєте, чому ми повинні взяти на роботу саме вас, які ваші сильні сторони, які ваші слабкі сторони, та чи є у вас запитання до мене, рекомендації щодо надання відповіді на дані запитання. Отже, що ви робили на попередній роботі? Ви повинні розповісти про навички та здібності, які ви застосовували на роботі, якою офісною технікою та обладнанням ви користувалися, ваші обов'язки, прогрес кар'єри. Чому ви залишили останнє місце роботи? Ваша відповідь повинна бути таким чином сформована. Робота була тимчасовою, сезонною, за контрактом. Компанія перестала існувати або посада була скорочена. Заробітна плата була недостатня або якісь інші причини. Чому ви хочете працювати саме у нас? Ваша відповідь повинна складатися з таких пунктів, як позитивна репутація, якою славиться компанія, компанія, яка має хороші перспективи, компанія, яка займається справою, в якій ви зацікавлені особливо, та робота є привабливою для вас. На яку заробітну плату ви розраховуєте? Для цієї відповіді вам необхідно попередньо з'ясувати, яку заробітну плату одержують спеціалісти, що виконують подібні обов'язки. Не проявляйте ініціативи по визначенню розміру заробітної плати. Відповідайте розважливо. Я очікую, що ви будете платити за стандартними нормами. Мене це влаштовує. Ваша компанія має репутацію справедливої, тому я впевнений або впевнена, що заробітна плата задовольнить мої потреби. Чому ми повинні взяти на роботу саме вас? Коротко перерахуйте ваші позитивні якості, навіть якщо вам доведеться повторити те, що ви вже говорили. Переконайте людину, яка проводить співбесіду, що ви працьовитий, надійний та заслуговуєте на довіру. Спроможні виконувати всі вимоги по роботі та навіть більше того. А які ж ваші сильні сторони? Це ще одна можливість для вас підкреслити всі свої позитивні риси, такі як здібність, досвід, зацікавленість, надійність, працездатність, уміння налагоджувати ділові контакти з колегами. Відповідаючи на запитання про ваші слабкі сторони, будьте обережними. Не допомагайте співбесіднику викривати ваші недоліки. Погодьтесь, що у вас немає слабких сторін. Якщо ви вже розповіли про один із своїх недоліків, то тут же додайте. Ну, ми всі трохи цим страждаємо. Що ж тут вдієш? В кінці співбесіди роботодавець вам обов'язково задасть запитання. Чи є у вас запитання до мене? Якщо у вас немає питань, роботодавець може подумати, що ви несерйозно ставитесь до працевлаштування. Обов'язково підготуйте свої питання до роботодавця. Ваші питання будуть проявом вічливості до співрозмовника або сигналом закінчення спілкування. Правила поведінки під час співбесід. Ви повинні бути в усьому впевненим та терпляче. Підрекомендуватися на початку співбесіди, зачекати на запрошення сісти, триматися вільно, але офіційно, встановити візуальний контакт з роботодавцем. Уважно слухайте питання, не перебивайте співрозмовника, якщо не зрозуміло, не
соромтесь, уточніть, відповідайте коротко, по суті. Будьте об'єктивні та правдиві, але не надто відверті. Тримайтеся з гідністю, намагайтеся не скласти враження невдахи, але утримуйтесь від зухвалої поведінки. Щоб налаштуватися на процес і подолати можливі страхи, я пропоную вам виконати вправу – зустріч з президентом. Уявіть, що ви були запрошені в офіс президента і зараз сидите на зустрічі з президентом України. На вас спрямовані відеокамери провідних телеканалів і купа журналістів записує все, що ви говорите. Постарайтесь уявити себе в цій ситуації і вжитися в дану роль. Подумайте, про що би ви запитали президента і що хочете йому розповісти. Які питання він задасть вам, як ви публічно відповісте на них. Для виконання цієї вправи залиштеся наодинці, щоб вас ніхто не відволікав. І 7-15 хвилин у всіх деталях уявіть таку зустріч. Бажаю вам, будьте спокійні, відповідайте впевнено, вимовляйте слова чітко, задавайте зустрічні питання. Боятись немає чого. Ви кращі, а це чергова зустріч з людиною, звичайною людиною. Успіху вам!